Близько 6 ранку 4 вересня 2024 року сьогодні Кривий Ріг знову прокинувся від вибухів. Дві російські крилаті ракети поцілили в об'єкт цивільної інфраструктури, власне, от в готель, який знаходиться безпосередньо в центрі міста, можна так сказати. Поруч дуже щільна житлова забудова, і ми, перебуваючи зараз тут, це близько 10 ранку, 9:54, ми бачимо величезну кількість пошкоджених житлових будинків, житлових помешкань. Будинки навпроти, неподалік, переважно це хрущовки, у більшості з них вікна повилітали, у частині повилітали навіть із рамами, повилітали сітки, грати на приватних квартирах. Також в перших поверхах цих будинків розташовані різні заклади обслуговування, торгівлі. Вони також пошкоджені надзвичайно суттєво, і зараз триває ліквідація цих наслідків. У нас 5 людей отримало поранення. На превеликий жаль, дівчинка 10 років знаходиться зараз ще в лікарні. Стан її розцінює як середньої тяжкості. Поблизу будинки повибивані шибки, криші, понівечені машини. Одна будівля зазнала таких значних руйнувань, була виникла пожежа невелика, ДСНС швидко її ліквідували. Наразі місце події працює вся комунальна служба, надається вся необхідна підтримка мешканцям, і зараз ситуація вже стабільна, тож працюємо надалі. Також ми бачимо величезні пошкодження цирку, Криворізького державного цирку. Повилітали вікна, пошкоджено рами, пошкоджено двері, інші конструктивні елементи будівлі. Які саме пошкодження станом на зараз, звісно, невідомо, але картина дуже-дуже сумна. Невдовзі після прильоту було перекрито рух на трамвайній ділянці, і всі трамваї, а їх близько 6 чи 7 трамвайних маршрутів, які йдуть через міст, вони зараз перекриті, і люди добираються іншими шляхами. Тобто вулиця Соборності зараз для трамвайного руху перекрита. Зараз на місці розгорнуті штаби, які надають всю необхідну допомогу. Також працюють психологи зі служби ДСНС, які надають потрібну підтримку мешканцям. Тобто, на превеликий жаль, ми маємо негативний досвід уже і велику практику щодо вже 3-й рік, то налагоджена робота, все працює за, скажімо так, за планом. Також начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак повідомив про те, що пошкоджено 4 навчальних заклади. У них, ми бачимо на власні очі, що в них повилітали вікна і дуже багато інших пошкоджень. Також відомо про пошкоджені 4 автівки, принаймні за офіційною інформацією Сергія Лисака. Імовірно, таких автівок пошкоджених більше, але ця інформація буде оновлюватися надалі. Сьогоднішня атака 4 вересня 2024 року на Кривий Ріг сталася паралельно з атакою на Львів. І ми знаємо станом на зараз про вже 7 загиблих у Львові. На щастя, загиблих у Кривому Розі немає. І наші співчуття всім, хто постраждали у Львові, і так само всім, чиї помешкання і хто самі постраждали в нашому місті, в Кривому Розі. Ми будемо відстежувати ситуацію і інформувати вас надалі. Бережіть себе і слава Україні!